Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про будівельну сферу в Україні, яка постраждала чи не найбільше після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Як відновлюється будівництво і чи є це відновлення на 100%? Мені розповість генеральний директор будівельної компанії «Луцьксантехмонтаж номер 536» Ігор Чорнуха. Вітаю вас у студії. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Слава Збройним силам України, слава підприємцям. Підприємливим людям, які ведуть бізнес, які завантажують людей роботою і боронять економічний фронт. І розпочну про наш економічний фронт, так би мовити, будівництво, в принципі, на те, де ви працюєте постійно. Яка ситуація в нас на Волині, на вашу думку, чи є зараз, принаймні, якийсь рух до відновлення? Якщо взяти з довоєнним періодом, я, можливо, хочу більш глобально почати ситуацію в Україні, то ситуація по регіонах достатньо різна. Якщо взяти, наприклад, східні регіони, то там будівництво взагалі зупинилося, зрозумілих причин всім. Там Харківська область, Дніпропетровська область, Миколаївська, Херсонська, ну і, звичайно, Луганська і Донецька. Там будівництво ніяке не здійснюється. Якщо взяти Київ безпосередньо, то в Києві будівництво на сьогоднішній день відновлено десь на 25-30%. Я буду говорити про темпи будівництва, а не про кількість будівельних майданчиків, на яких знаходяться, грубо кажучи, люди, чи щось там відбувається. Одразу уточню різницю, тому що, ну, коли людина не зі сфери будівництва дивиться на будівельний майданчик, щось робиться, значить він працює. Темп будівництва – це інакше, це скільки цеглин поклали в день. Звичайно, звичайно, кількість будівельних майданчиків, наприклад, в Луцьку, я би на яких відновилися роботи, я би оцінив десь 90%. А темпи будівництва в Луцьку я би оцінив на рівні десь 40%. Отак. Тобто це в силу різних причин, в силу і браку фінансових ресурсів, які не дозволяють розвернути роботу наповну, в силу міграції людей, в силу мобілізації працівників. Тобто, що навіть і фізично, якби хотілося, не мають можливості серйозні... Не вистачає робочої сили. Так. Тобто, з різних факторів. Ну, і звичайно, це попит неможливо тільки вкладати, тому що фінансовий ресурс і так багатьох організацій будівельних він вичерпаний за спочатку війни до сьогоднішнього дня. Фактично, я би от на прикладі свого підприємства, перша половина року, перші дні, ну взагалі після початку війни ми фактично не працювали. Були і на тимчасовому безробітті наші працівники, і тільки десь в другій половині 2022 року ми вже вийшли на завантаженість колективу 90-100%, позавершували об'єкти, ті, що були розпочаті раніше, тому що ми зобов'язані виконати свої зобов'язання перед нашими інвесторами. Це для нас репутаційне питання і досить серйозно стоїть. Хоча, зрозуміло, при браку попиту це були фактично досить великі вкладення і досить важко було це все зробити. Якщо говорити зараз про ситуацію в вашій компанії, вже лютий 2023 року, яка завантаженість є роботою у вас? Ми зараз якраз набираємо обертів. Зараз є інші проблеми. Це з наявністю будівельних матеріалів. Тобто ми різдвяні відгуляли свята і зараз робимо все можливе для того, щоб компанія вийшла на 100% завантаження. Ну, зараз я оцінюю завантаженість колективу десь на відсотків 60-65 від довоєнного, от так би мовити, або від своїх можливостей, отак я скажу. Хоча в нас навіть в кінці минулого року
Ми фактично, як я вже говорив, були на 100% працювали, завершили і здали в експлуатацію 4 будинки. Це 2 будинки в селі Тарасове, житловий комплекс «Династія», 2 будинки в селі Зміїний, житловий комплекс «Прем'єр». І зараз на етапі здачі наш в житловому комплексі «Тріумф», двохпід'їзний будинок, якраз документи здані і має будинок бути найближчим часом введений в експлуатацію. Щось нове ви теж починали? Так, звичайно. Продовжили, але в нас досить така низька готовність була, а зараз ми відновлюємо досить активно. Це житловий комплекс «Green Street» на вулиці Рівненській. Там буде введено у нас спочатку два під'їзди до кінця року, і одночасно зараз будується ще додатково 2 під'їзди, які будуть введені в 2024 році в експлуатацію. Ну, сьогодні там на майданчику порядка десь 70 чоловік. От я 1,5 години буквально назад був, спілкувався з хлопцями. Ну, є свої проблеми, перебої з електроенергією, з поставкою, з логістикою матеріалів. Наприклад, навіть на прикладі там цегельних заводів вони не можуть нормально організувати свою роботу по випуску там цегли, тому що перебої електроенергії, а в них в технологічному процесі це досить важливий фактор. Ви сказали, що темпи будівництва в Луцьку орієнтовно 40%. Якщо оцінювати, в принципі, західні регіони, можливо, є ті, в яких трохи краще. Тому що все ж таки після повномасштабного вторгнення було чимало охочих придбати житло або знімати житло саме от на заході України. Ну, я думаю, що такі області, як Закарпатська, Тернопільська область, яка знаходиться більше в тилу, Тернопільська область, можливо, Хмельницька, менше, напевно, що Львівська. Там трошки ситуація краща. Я знаю, що деякі компанії, навіть там в Тернопільській області чи Івано-Франківській, вони не призупиняли свою діяльність. Можливо, там збавляли темпи, але щоб повністю закрити майданчик, не закривали майданчик. Так що я там оцінюю трошки ситуацію краще, ніж в нас на Волині. В нас, зрозуміло, північна область. Це люди вбачають тут ризик. Ну і відповідно в нас відсутній фактично попит на житло. Чому так відбувається? Чому люди зараз менше купують? Хоча, здається, ніби хороша ситуація для того, щоб все ж таки купити житло, адже ціна на нього, наскільки мені відомо, не зменшується, незважаючи на всі ризики і все те, що відбувається в Україні. Ціна в Луцьку збільшилась 1,5 рази. Спочатку, тобто за рік, спочатку війни, так, 1,5 рази. І це ціна з мінімальною рентабельністю. Я отак оціню ціну в межах 28-30 тисяч. То є ціна з мінімальною рентабельністю. Звичайно, інфляційні процеси. Нікуди не дінемося. Навіть офіційний рівень інфляції у нас на рівні 35% в 2022 році. Ну і 2023 перспектива, ну, я бачу, що не набагато, щоб рівень інфляції понизити. Це досить важливий фактор. Чи буде ціна надалі зростати, на вашу думку? Так, буде зростати. Це буде зв'язано з інфляцією. А чи з тим, що знову ж таки зменшились темпи будівництва, а напевно люди хотітимуть купувати житло і з кожним місяцем все більше і охочіше підходитимуть до цього питання? Ну, люди ж оцінюють ризики свої, ризики постійно, ну, як північна область, ми є ризикова, і люди ж аналогічно думають. Але чи може бути в результаті того, що зараз темпи будівництва не найкращі, з ваших слів, то рано чи пізно попит перевищить пропозицію? Попит перевищить пропозицію, я думаю, з досягненням миру на українських умовах. Тоді попит в рази перевищить. На сьогоднішній день порядка мільйона
сімей потребує житло в зв'язку з знищенням або з руйнуванням. Велика кількість жителів східних областей на сьогоднішній день, як внутрішні переселенці, знаходяться в західних областях. Це, ну, просто я прогнозую величезний бум на будівельну продукцію після перемоги. Чи впораються будівельники, на вашу думку, із таким великим попитом після перемоги? Ну, будемо мобілізувати всі сили на максимум. Ми вміємо працювати. Ми знаємо, як це робити. В одну, в дві зміни, і як раціонально і використовувати і всі свої ресурси оптимально. Так що ми готові, звичайно, до роботи, і наоборот, ми дуже бажаємо, щоб це наступило якнайшвидше. Це і, звичайно, і рівень життя наших працівників підвищується, і відповідно, ті темпи, які ми очікуємо, це ті темпи, до яких ми привикли і в яких ми все життя працювали. Для стимулювання будівельної галузі уряд України запустив іпотечну програму під 3% для викладачів, медиків і військових, і поліції. Поліцейські, здається, теж входять в цю категорію. Чи може це допомогти? Тому що бачив у вас на сторінці вже те, що відбувалися такі угоди за цією іпотечною програмою, є оселя. Звичайно, це фінанси, які закумульовані з цих програм. Звичайно, ми вкладає в майбутнє будівництво, тобто воно йде відразу в економіку, і відповідно це і зарплата працівників, це сплата податків, тобто воно все оживає в такому випадку. Це досить хороша на цьому етапі програма, вона вигідна і для тих людей, які купують житло по цій програмі «Єоселя», тому що 3%, ми самі розуміємо, що це навіть, якщо взяти в валюті чи в Європі, фактично вже скоро таких не буде іпотечних кредитів. А в нас держава дозволяє під 3%, ну і відповідно який рівень інфляції, тому це для людей дуже вигідно. Надзвичайно вигідно. Скільки вже таких кредитів вам вдалося вашій компанії видати? Пару десятків кредитів ми видали, і відповідно ці фінанси всі ми перенаправляємо в майбутнє будівництво, в економіку України. Можливо, орієнтуєтесь в тому, яка сума за місяць виходить для того, щоб виплачувати житло? Це в гривнях, звісно. Так, я спілкувався з одним з поліцейських, які нас придбали під час підписання договору. Десь приблизно це від 8-10 тисяч гривень за двокімнатну квартиру 60 квадратів. Оце приблизно в таких десь рамках будуть це люди виплачувати. Так. Орієнтовно як оренду. Квартиру можна порівняти. Так. Ви вже згадували і про труднощі з будівельними матеріалами, зокрема із цеглою, тому що цегельні заводи залежать від електроенергії. Так само і ланцюжки постачань на будівельні майданчики теж можуть порушуватись в зв'язку з електроенергією. З чим ще були труднощі і чи є якісь, можливо, зараз досі з матеріалами, які складно дістати, можливо, потрібно десь у виробника ставати на чергу? Ну, основна трудність – це те, що відсутні зараз економічні, так би мовити, економіка в нас не збалансована. Тобто це самі такі основоположні речі, як попит, пропозиція, природний попит, заснований на вільному ринку, розумієте? Зараз ці всі речі, воно все не працює. Ну, а з поставкою матеріалів, звичайно, у нас велика кількість на сході було заводів, різних підприємств, які давали продукцію саме будівельну на ринок. Частина велика з них навіть зруйновані. От візьмемо навіть за приклад Метінвест, там нічого живого близько немає. Ну, це Азовсталь, так? Азовсталь, так. Це яку кількість продукції вони постачали постійно на ринку. Ми зараз настільки не відчуваємо дефіциту, тому що будівельна галузь не запрацювала на 100%. Коли вона хоч запрацює на відсотків 50-60, це всі будівельники відчують нехватку матеріалів. Тобто це, ну, це я прогнозую, однозначно так буде. Ну, а зараз, в принципі,
в принципі, є проблеми, але якось вирішуються. Добре, що можна вирішити, принаймні, і в будь-якому випадку українці виходять вихід із будь-якої ситуації. Не можу з вами не обговорити і закон, який нещодавно був ухвалений Верховною Радою під номером 5655. Це про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності. Цей закон ще, наскільки на цей момент, принаймні, як ми спілкуємося, і наскільки мені відомо, не є підписаний президентом, тобто він ще не вступив у дію, але все, що в ньому є деякі навіть і суперечливі моменти, хоча, в принципі, його називають інноваційним і таким, що покращить взагалі містобудування. Як на вашу думку, насправді? Ну, звичайно, крім там основної мети там порядкування, врегулювання відносин в сфері містобудування, основою в ньому лежить це зменшення корупційних ризиків. Ми всі пам'ятаємо роботу нашого славнозвісного ДАБІ, яке було ліквідоване півтора чи два роки назад, де корупція, ну просто воно затронуло кожного, хто будував, чи він будує з якісної документації зроблено, чи взагалі не відповідає ні земля призначенню, ні будова, ні висотність. Всі одинаково всім множили $5 там, чи 3, чи 2, чи 4 за квадратний метр, і всіх ставили в один ряд. Це була корупція просто надзвичайна. Звичайно, одне з основних – це прибрати оці фундаментальні речі корупційних ризиків. Це завдання було цього закону. Я думаю, що в великій частині цей закон справився. Це, наскільки я розумію, передбачено електронними різними сервісами? Звичайно, цифровізація процесів, створена єдина державна електронна система у сфері будівництва, яка підтягує до себе з різних джерел інформацію. Ну, для прикладу, коли подаєш на дозвіл, вона автоматично підтягує там, з земельного кадастру інформацію. Це для прикладу. А це з багатьох різних джерел, тобто немає потреби ходити там щось, брати якісь довідки чи будь-що. Тобто вона взаємодіє з всіма там необхідними реєстрами. Також ця система, вона проводить форматологічний аналіз і навіть може генерувати дозвіл в автоматичному режимі, дозвіл на будівництво. От ми візьмемо дозвіл на будівництво, як такий зрозумілий для всіх приклад. Також є перелік адміністративних послуг, які обов'язково і виключно в цій електронній системі можуть братися. Тобто ніде в іншій формі, там, письмові, щоб ходити по кабінетах, потреби немає. Тобто законодавець... Що це може бути? Ну, ті самі дозвіл на будівництво, здача об'єкта в експлуатацію. Тобто це декларація на початок і на завершення? Так, на завершення. Будь-які зміни там, під час будівництва, внесення змін. Це виключно, тобто іншої альтернативи навіть не дається. Там, особливо по СС-2, СС-3, ще СС-1 для невеликих, ну, для приватних так, житлових будинків. Є можливість подати в письмовому вигляді там, через нотаріусів чи через ЦНАПи, державному реєстратору. Так, це чіткий перелік. Також передбачена система стримувань і противаг, створений на основі реєстру будівельної діяльності, куди, де залишаються електронні, так би мовити, наслідки роботи. Тобто всі учасники будівництва мають створені свої особисті кабінети, через які взаємодіють з іншими учасниками, і залишається електронний слід. Тобто електронний підпис наложується на документи певні, і відповідно все можна прослідкувати. Також передбачена персональна відповідальність кожного окремо учасників. Не персональна безвідповідальність, верніше, колективна безвідповідальність. Також є відповідальність за бездіяльність, що для нас, ми от розуміємо, там корупційні
різні речі, то це діяльність направлена на отримання. Але альтернатива корупційній діяльності – це бездіяльність. Тобто, якщо є порушення, на нього не реагують, правда? Так, так. Ну, або, наприклад, просто не дав дозвіл, там, чиновник, грубо кажучи, але ти не можеш цього ні оскаржити, нічого. Просто він от... А так зараз і в тому числі можна оскаржувати і бездіяльність. Також передбачено державний нагляд за учасниками будівництва. Державний нагляд. При центральній органі виконавчої влади, ну, в нашому випадку це там Мінрегіон, це орган, який уповноважений на здійснення містобудівної діяльності, він буде вести державний нагляд за учасниками будівництва. Також створюється містобудівна палата, яка буде розглядати скарги, справи про правопорушення, штрафувати і, ну, от такі різні. Досить прогресивний закон, як на мою думку. І, ну, і... Чи можна це порівняти от з дією, як для фізичних осіб, так, от, де є документи, де можна якісь довідки взяти, а ось це, по суті, дія для будівельників? Звичайно, я би навіть це порівняв на прикладі Є-оселі, яку ми тільки що обговорювали, наскільки просто людям подати заявку на отримання кредиту пільгового. Через додаток. Тобто, так, подаєш додаток, автоматично підтягується з 11 різних систем, підтягується інформація, і буквально через 3 дні дзвонить банкір, ти там маєш право, електронна система определяє твоє право на отримання цього кредиту. Творці цього закону, про який ми з вами говорили, говорять і про те, що він пришвидшить післявоєнну забудову України, тому що буде швидше працювати ці всі реєстри, про які ви вже сказали, тобто що система автоматично збиратиметься. Чи справді це допоможе, щоб навіть от будинок, який ви кажете, от почали здавати там в кінці 2022 року, і цей процес, напевно, тривалий. Ця електронна система, наскільки розумію, може цей процес пришвидшити? Звичайно, через електронну систему видаються, є варіант видачі автоматично дозволів на будівництво і інших адміністративних послуг. Ну і, звичайно, це приймання об'єктів в експлуатацію. Якщо воно не суперечить іншим, ну, наприклад, якщо земля має призначення, те, яке положено, і інші всі речі, тобто проводиться певний аналіз, якщо немає суперечностей, може автоматично генерувати дозвола. Тобто виходить, що замість декількох тижнів чи навіть місяців здачі об'єкта в експлуатацію, на це може піти від декількох годин до декількох днів. Так, прямо от в реальному часі можуть генеруватися документи. Але все ж є декілька питань до цього закону, зокрема, яке ставлять і в Міністерстві культури України, через те, що для багатьох об'єктів, які були раніше вже збудовані і в деяких випадках зовсім незаконно, для них передбачено амністію, тобто, що їх узаконять. Але чимало таких об'єктів збудовано у старих частинах, історичних частинах наших міст, зокрема, великою проблемою це є для Києва, для нашої столиці. Чи не прогнозуєте ви, що це може стати такою лазівкою для узаконення тих будівель, ну, які не мають жодних паперів, не говорячи вже про там електронний документообіг, який ми з вами щойно обговорювали? Цей закон не надає ніякої амністії. Тобто тут ні одного буквально слова не вказано на те, що буде якась амністія. Просто, що до введення в дію цього закону будуть дійсні старі дозвола на будівництво. Тобто, не, ну, відповідно, не потрібно буде, і це і логічно. Але зато цей закон дає можливість моніторити ситуацію. І не то, що дає можливість, а зобов'язує виконавчі органів місцевого самоврядування моніторити не самочинне будівництво. Самочинне будівництво – монітор.
Тобто, це органи місцевої влади, так? Так, органи місцевої влади не тільки мають право, а й зобов'язані. Угу. Тому що на об'єкти, на які є дозволи, там передбачається заключення договорів на контроль, на здійснення контролю. Угу. Ще одне питання, це щодо авторського нагляду самих архітекторів. Раніше, наскільки мені відомо, якщо архітектор бачить, що є суттєві порушення, відхилення від проекту, він міг якимось чином вплинути документально на саме будівництво. Зараз це так само зберігатиметься? Чи знову ж таки, наскільки це передбачено, то авторський нагляд стає слабшим? Ні, авторський нагляд слабшим не стає. Архітектори далі, автори проєктів, вони далі здійснюють авторські нагляди, тільки є норми, які дозволяють замовнику набувати ті авторські права при згоді автора. Тобто це під час підписання можна договорів з авторами проєктів можна обговорювати. Єдине питання, яке в цьому законі передбачено як в обов'язковому порядку, це... І вона така, ця норма досить спірна, і архітектори, ну, вони не згідні до кінця з цим, що в обов'язковому порядку, якщо проєктується за кошти державного бюджету, комунальних закладів, чи там, ну, так, чи кошти бюджету, отак скажемо, тоді права переходять замовнику. Це в обов'язковому порядку. Оце питання справді таке, ну, досить спірне. На вашу думку, чи справді так повинно бути? Ну, мені важко щось відповісти. Ну, напевно, що тут більше мало би бути захищені права авторів проєкту. Угу. Тобто все рівно, незважаючи на бюджетні кошти, він мав би бути вказаний як автор? Він і вказаний як автор, тільки він відчужує свої права авторські в обов'язковому порядку, якщо замовником є бюджет. Зрозуміло. Дякую вам за те, що відповіли на всі мої запитання щодо будівництва. Я справді сподіваюся, що вже незабаром побачимо зростання темпів, а не лише збільшення кількості будівельних майданчиків. Ну і в те, що, звісно, українські будівельники і ваша компанія в тому числі зможуть задовольнити будь-який попит, оскільки всі очікують, що після закінчення і перемоги України він лише зростатиме. Ми з нетерпінням чекаємо на наших умовах перемоги. Ми чекаємо своїх працівників мобілізованих. У нас їх 52 чоловіка назад на свої робочі місця, щоб вони займалися звичною для них діяльністю. Ну і, звичайно, чекаємо відновлення України на основі свободної економіки. Ну і, звичайно, мусить і світ нам приймати участь у відновленні, весь цивілізований світ, який ми сьогодні боронимо. Дякую вам ще раз і сподіваюся вже незабаром до зустрічі. Будемо обговорювати нові проекти і те, як будівельна галузь намагається адаптуватись до величезного попиту. Дякую. Дякую. Успіхів у вашій роботі. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.